Хмельничанин Слава Дюк проживає у трьохкімнатній квартирі сам. Чоловік каже, взимку тут тепло. Біля батареї опалення чоловік наклеїв тепловідбивач. Фольга для отраження тепла, по теорії. Просто зимою робити нічого, взяв та клеїв. Дали рекламу в газеті. Прошла зима пройшла нормально, топили нормально. Ну і деньги брали нормально. 22 було нормально. Навіть стабільно. Кілька років тому Слава Дюк каже, встановив пластикові вікна. Також чоловік має кондиціонер. Він в двох режимах працює. І тепло дає в один режим, а другий охлаждає. Клей установки окон пластику, температура піднялась на 5-6 градусів. Місто до цьогорічного опалювального сезону готове, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Зараз хлопці ще перевіряють готовність теплокамер. Десь, якщо ви бачите по місту, там чи там відкриті люки. Замінили вже 4 кілометри мереж. В межах підготовки до нового опалювального сезону, розповідає директор комунального підприємства «Хмельницьк Теплокомуненерго» Володимир Скалій, зокрема, купили за власні кошти 2 генератори, аби підтримувати роботу котелень в разі проблем з електрикою. Підвищення надійності теплопостачання, якщо, не дай Бог, якісь аварійні ситуації, щоб ми могли оперативно на одну чи на іншу котельню перекинути ці генератори. Кошти там десь до 1 мільйона гривень в загальному. У нас сьогодні 71 котельня і 75 центральних теплових пунктів. Схожі генератори для теплокомуненерго закупить і місто, каже Василь Новачок. За його словами, їх буде 33. Загалом для потреб обласного центру планують придбати за кошти міського бюджету 133 генератори на суму 8 мільйонів гривень. Власне, не всім котельням потрібні генератори. У нас є 13 когенераційних установок. Це установки, які встановлені на найбільших котелень. І вони виробляють з газу електроенергію, також виробляють попутнє тепло. Василь Новачок каже, що у місті можливі перебої з теплом через повномасштабне вторгнення Росії. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що можуть бути різні удари по інфраструктурі. Ми також чудово розуміємо, що альтернативи газу для опалення у Хмельницькому немає. Хмельничанин Слава Дюк каже, грітиметься обігрівачем, якщо виникнуть проблеми з централізованим опаленням. Під одеяло залізу. Ну що я зроблю, розумієте? От. Пішки знайду електричну. Звичайно, якщо не буде газу, тепло надати в повному обсязі можливості не буде. Ну, але також місто працює над тим, щоб обладнати мобільні пункти обігріву, намети з електрогенераторами, намети з теплогенераторами. Також дано доручення комунальним підприємствам підготувати певну кількість так званих буржуйок. Власну котельню на даху має об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку, розповідає голова правління Наталія Жаркова. За словами жінки, їхнє об'єднання має самостійно укласти договір з постачальником газу. І від цього залежить, чи буде в квартирах мешканців тепло і яка буде його вартість. Каже, в аналогічній ситуації перебувають і решта ОСББ з подібними котельнями. Наразі вже мають проблему з гарячою водою. Всі змушені з першого числа призупинити котельню, так як всіх відправили на ПОНП. Це постачальник останньої надії, де куб газу більше 100 гривень за газ. Тому розумієте, гаряча вода в нас буде десь 1500 гривень. За словами Василя Новачка, у місті також встановлюють твердопаливні котли, які під час проблем з газопостачанням мають забезпечувати теплом пологовий та дитячу лікарню. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.